При вакцинації немовлят і дітей важливо зберігати спокій дитини і забезпечити комфорт собі та особі, яка здійснює догляд. Правильне розташування дитини дозволяє ефективно провести вакцинацію. Це також допомагає мінімізувати непередбачені рухи та травми, спричинені голкою. Існує 5 рекомендованих позицій для проведення вакцинації. Вибір розташування залежатиме від кількості щеплень, віку дитини та наявних засобів. Перші три призначені для немовлят, четвертий для дітей віком від 12 місяців і старше, а п'ятий для підлітків і дорослих. Розглянемо кожну позицію та переваги і недоліки кожної з них. У цьому положенні немовля лежить на боці під кутом 45 градусів на колінах в особи, яка здійснює догляд за ним. Вона обіймає немовля за плечі та верхню частину тіла впритул до свого тіла. Іншою рукою вона тримає ніжки немовляти. Переваги положення, притискаючи до себе, полягають в тому, що руки і ноги немовляти надійно утримуються особою, яка здійснює догляд, і немовля заспокоюється при тісному контакті. Крім того, ін'єкції у ногу та руку можливі без зміни положення. Серед недоліків є можлива затримка між ін'єкціями в разі необхідності зробити дві внутрішньом'язові ін'єкції, оскільки їх потрібно робити в різні стегна. І може бути важко утримувати немовля після перевертання на інший бік. Якщо необхідно зробити дві внутрішньом'язові ін'єкції, такого положення краще уникати. У положенні лежачи на кушетці немовля лежить на рівній поверхні. З обома оголеними ногами. Особа, яка здійснює догляд, стоїть з боку від кушетки і тримає дитину за руку. Щоб зробити ін'єкцію, встаньте біля ніг немовляти. Переконайтеся, що нога немовляти, в яку робиться ін'єкція, злегка зігнута. Однією рукою обережно обхопіть коліно немовляти. Переваги такої позиції полягають у тому, що особа, яка здійснює догляд. Надійно тримає руки немовляти, а немовля заспокоюється при контакті очима з особою, яка здійснює догляд. Крім того, можна робити ін'єкцію в обидві ноги, не змінюючи положення дитини. Недоліком є те, що вам доведеться утримувати ноги дитини. Вертикальне положення це коли немовля сидить вертикально на колінах особи, яка здійснює догляд обличчям вперед. Особа, яка здійснює догляд, притискає голову немовляти до своїх грудей. Вона обіймає верхню частину тіла і руки немовляти однією рукою, а іншою рукою або колінами тримає ноги немовляти. Коли ви робите ін'єкцію, станьте на рівні, щоб її можна було ввести під кутом 90 градусів. Однією з переваг цієї позиції є те, що особа, яка здійснює догляд, надійно тримає руки і ноги немовляти. Крім того, неодноразові ін'єкції можливі без зміни положення. Недоліком є те, що особа, яка здійснює догляд, повинна утримувати ноги дитини, і дитина не має зорового контакту з особою, яка здійснює догляд. Для дітей віком від 12 місяців можна використовувати положення, сидячи на колінах дорослого обличчям до нього, ноги по різних боках. У такому положенні дитина сидить вертикально на колінах особи, яка здійснює догляд обличчям до неї, обхопивши ногами її тіло. Особа, яка здійснює догляд, обіймає верхню частину тіла дитини. Перевагами такого положення є те, що руки дитини надійно зафіксовані під руками особи, яка здійснює догляд. Дитина заспокоюється внаслідок тісного контакту. І можна проводити неодноразові ін'єкції без зміни положення. Недоліком є те, що у дитини можуть бути напружені м'язи стегна, і якщо особа, яка здійснює догляд, не допоможе вам, утримувати ноги дитини доведеться вам. Для підлітків і дорослих використовуйте самостійне положення. У такому положенні вони можуть бути вакциновані в плече, сидячи вертикально перевагою є те, що ви маєте відкритий доступ до дельтоподібного м'яза, недоліком є те, що фіксація будь-якої частини тіла залежить від вас як особи, яка проводить вакцинацію. Незалежно від того, яку позицію ви обрали, не забувайте заспокоювати особу, яка здійснює догляд і дитину м'яким голосом, пояснювати свої дії та забезпечувати конфіденційність. Тепер ви знаєте різні позиції для вакцинації немовлят і дітей.